Міністерство закордонних справ Туреччини стурбоване ситуацією із затриманням кримсько-татарського активіста, політика, журналіста та першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, а також ще 4 кримських татар 3-4 вересня у Криму. Про це заявив прес-секретар міністерства Танжу Білгіч. Він сподівається, що усі затримані якомога швидше повернуться до своїх домівок. Ми отримали звістку про те, що перший заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял був затриманий і доставлений у невідоме місце після обшуку в його будинку в Криму вранці 4 вересня, і з того часу від нього нічого не було чутно. Ми з занепокоєнням стежимо за розвитком подій і очікуємо, що Наріман Джелял і 4 інших затриманих кримських татар якомога швидше повернуться до своїх домівок і сімей. Обшуки і затримання Нарімана Джеляла та ще 4 кримських татар засудило представництво Європейського Союзу в Україні. Представник ЄС в Україні Матті Масікас розцінив це як жахливе порушення прав людини.